Станом на 6 квітня 11 годину у Надвірнянському районі від коронавірусу померло 3 особи. Ще у 26 людей підтверджено COVID-19. 140 хворих у Надвірнянській ЦРЛ з підозрою на випадок гострої респіраторної інфекції, спричиненої новим вірусом. 6 людей знаходяться в реанімації. Стан стабільно важкий. Такі дані оприлюднив директор КНП «Надвірнянська ЦРЛ» Сергій Ємельянчук на спільному засіданні місцевої комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій та районного штабу протидії епідемії коронавірусу. 26 позитивних ПЛР, 25 негативних. Експрес-тестів ми зробили 115, 89 негативних, 26 позитивних. Це така ситуація на сьогодні. Маємо 3 смерті за час підтверджені, так. Це всі 3 підтвердження. В реанімації на ранок 6 хворих. Всі вони важкі, але стабільні. Болючим для Надвірнянської лікарні на сьогодні залишається питання встановлення кисневої системи, а також засобів захисту медичних працівників, масок, халатів, антисептиків, рукавиць та бахіл. Встановлення кисневої системи в тих відділеннях, в яких її не було ніколи, а зараз розгорнуті як інфекційні стаціонари. Це терапія, неврологія, кардіологія. Засоби індивідуального захисту для медичних працівників. Ми сьогодні-завтра закриті, завтра-післязавтра знову виникне проблема, і відповідно ми маємо день-два для того, щоб поповнити ці запаси, які є. Так само дезінфікуючі, антисептики, відповідно, це все штука, яка потребує постійного поновлення, бо вона використовується. 6 квітня посилено умови карантину та встановлено адміністративну відповідальність за порушення у вигляді штрафів. Перше – заборонити. З 6 квітня перебування в громадських місцях без вдягнутих засобів індивідуальних захистів. Мається на увазі респіратори, маски, в тому числі виготовлені самостійно. Заборонити 6 квітня переміщення групою осіб кількості більше, ніж 2 особи, крім випадків службової необхідності. Перебування в громадських місцях осіб, які не досягли 14 років, без супроводу батьків. Відвідування закладів освіти її здобувачами. Відвідування парків, скверів, зон відпочинку, лісопаркових та прибережних зон, крім вигулу домашніх тварин. Відвідування спортивних та дитячих майданчиків. Також заборонити роботу суб'єктів господарювання, яке приймає відвідувачів, передбачає приймання відвідувачів, крім закладів торгівлі продуктами, харчування, пальним, деталями та приладдями для транспортних засобів, засобів гігієни, лікарських засобів та виробів медичного призначення, ветеринарними препаратами, засобами зв'язку і телекомунікацій, провадження діяльності з надання фінансових послуг, діяльності автозаправних комплексів, комплексів технічного обслуговування та ремонту транспортних засобів. Значить, ці всі заклади мають право працювати, але за умови забезпечення персоналу та відвідувачів засобами індивідуального захисту, зокрема захист обличчя та очей. Якщо раніше мало це на увазі тільки маску, то зараз і захист передбачає захист очей. Заборонити регулярні та нерегулярні перевезення пасажирів, окрім спецмаршрутів, які відпрацьовані. Заборонити постачальникам електричної енергії, операторам систем розподілу електричної енергії здійснити відключення та обмеження нижче технологічного мінімуму споживання електричної енергії, постачальникам природного газу здійснювати припинення постачання природного газу виробникам теплової та електричної енергії, заборонено перебувати на вулиці без документів, що посвідчують особу, підтверджують громадянство чи її спеціальний статус. Також заборонено самовільно залишати місця обсервації ізоляції. На засіданні йшла мова про заборону продажу спиртних напоїв у нічний час та вечірні походеньки групами. Заборонити діяльність нічних закладів. Тут саме називається нічники, як ми називаємо. За мостом, ну ви розумієте. Плюс там ми зараз спостерігаємо скупчення, оці вихідні скупчення народу. Пишалися бійки, розумієте, і заборонити з якоїсь години відпуск алкогольних напоїв. Робочий графік торгових підприємств, які працюють в роздрібній мережі, урівняти з графіком нормальних підприємств. Тобто робочий графік буде до 10-ї години. Нічний час забороняємо на час карантину працювати.
торговим закладам. Члени штабу вкотре наголосили про заборони, встановлені під час карантину урядом. Зокрема, йшла мова про роботу торговиці в Ланчинській об'єднаній територіальній громаді. Як наслідок, цей випадок показав ріст захворюваності з Ланчинського напрямку. Станом на вчора почали масово поступати в нас хворі з Ланчинського куща в лікарню. Коли робили правоохоронні органи, значить, аналіз роботи, зафіксували аналіз роботи ринку, там були не тільки продовольчі групи, там були всі підряд. Тому я би хотів, щоб ми комісійно дали оцінку цій ситуації і так само притягнули до відповідальності людей, які самовільно, всупереч роботі комісії, не погодивши ні з ким, відкривають і роблять свою. У нас не може зараз бути якоїсь індивідуальної позиції. Ми живемо зараз в період і в час карантину, і для того і створена комісія, і регуляторними актами нашими все прописано. Як, кому діяти, щоб було унісон, спільна позиція, щоб не наражати людей на небезпеку. Нелегко працюється в умовах карантину і працівникам моргу, які не забезпечені засобами захисту, а це костюми та маски. Там потребує ремонту холодильна камера.